На календарі понеділок, 1 лютого, інформаційний випуск новин традиційно у цій порі готовий до вашої уваги. Упродовж програми колеги розкажуть про наступні події. Нові тарифи. Ціна на воду зростає. Регуляція русла. Грантовий проект. Розбиті дороги. Коли чекати ремонту? Танення та відлига. Ризик підтоплень. Спеціальний представник Держдепартаменту США з питань України Курт Волкер в одному з інтерв'ю зазначив, що в Україні багато зроблено питання зміцнення національної ідентичності та упровадження реформ, які вже привели до зростання економіки. Він також зазначив, що в Україні дійсно є багато проблем, багато реформ до сих пір не втілені, інші потребують доопрацювання. Але якщо подивитися на повну картину, якщо повернутися в 91-й рік за часів відновлення незалежності, а потім подивитися на 2001-2011 роки, то це вже 20 років державної історії. Так ось, питання зміцнення національної ідентичності України, упровадження реформ, які вже привели до зростання економіки, то за останні 4 роки після Майдану у всіх цих сферах було зроблено набагато більше, ніж за всі попередні десятиліття, констатував американський дипломат. Волкер також підкреслив, що українці повинні вимагати більшого. Україна повинна бути багатою, Україна повинна бути чесною, справедливою і передбачуваною країною. І люди мають право вимагати цього. Але якщо подивитися на всю історію України, то це держава, яка нарешті поступово рухається у правильному напрямку, додав спецпредставник Держдепартаменту. Укрзалізниця продовжить формування залізничних сполучень з іноземними державами у 2019 році. Зокрема, запустить потяги до Берліна та словацького міста Кошице. Про це під час прес-конференції повідомив міністр інфраструктури Володимир Омелян. Очільник Укрзалізниці Євген Кравцов додав, що у 2019 році компанія оновить 110 пасажирських вагонів, 46 з яких будуть новими, решта суттєво відреставрованими. Крім цього, Кравцов анонсував розробку системи пасажирських приміських перевезень у Києві. Він нагадав, що одним із перших сполучень став поїзд між Києвом та аеропортом Бориспіль. За 2 місяці ним скористалися понад 100 тисяч людей. У грудні 2018 року ми повідомляли, що рейс з сполученням Мукачево-Будапешт вже стартував. Це щоденний прямий безпересадковий маршрут. Рухомий склад, що курсуватиме Євроколією, належить угорським залізницям. Про це повідомив очільник відомства. У дорозі поїзд близько 6 годин. З початку року є позитивна тенденція. Кількість наших пасажирів, які мандрували до Європи, збільшилася вдвічі. Під час перебування з робочим візитом на Закарпатті радник голови Державного агентства автодоріг України так само підтвердив інформацію про імовірний запуск цього рейсу вже наступного року та плани щодо запуску міжнародних та внутрішніх рейсів залізниці. З 9 декабря появиться поїзд Ужгород-Запорожье, який зв'яже Ужгород і Закарпатську область не тільки з Запорожьем, але й з мільйонним Дніпром і Кіровоградом. А також дуже скоро вже регулярно почнуть курсувати поїзда по європейській колії із Будапешта в Мукачево, а в обозримому будущем, це наступний рік, появиться також регулярний поїзд по євроколії із Мукачево в Прагу. Ну і не стоїть забувати, що за це час появився поїзд Київ-Солотвіна, який обеспечив жителям Восточного Закарпаття, це 600 тисяч чоловік, можливість ежедневно їздити на прямому поїзді в Київ. Це ініціатива була і моя лична, і вона була підтримана народними депутатами України Валерієм Лунченко, Робертом Горватом і Василієм Петьовкою. І нас вдалося консолідувати позицію на рівні правительства, щоб ці ініціативи були реалізовані. В облдержадміністрації під головуванням Геннадія Москаля відбулося позачергове засідання регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Головна тема, яка розглядалася – критичний стан на Закарпатті доріг державного значення, які знаходяться на балансі Служби автомобільних доріг України, структурного підрозділу Міністерства інфраструктури України. Загальна протяжність доріг державного значення в області складає 921,2 кілометрів. Для утримання доріг державного значення в нормальному стані щорічно слід здійснювати капітальний ремонт не менше 80 кілометрів і поточний середній не менше 180 кілометрів дорожнього покриття. Для цього необхідне фінансування в сумі близько 4 мільярдів гривень щороку, тоді як фактичне фінансування всієї дорожньої галузі Закарпаття за попередні роки становило близько 200 мільйонів гривень на рік. Через хронічне недофінансування обсяги руйнування автодоріг, особливо в зимовий період, постійно зростають, а паралельне збільшення інтенсивності дорожнього руху і навантаження на автодороги призводить практично до повного зношення дорожнього одягу
і створенню загрози безпеці дорожнього руху. Особливо поганий стан дорожнього покриття на дорогах державного значення – Мукачево-Рогатин, друга за важливістю транспортна артерія Закарпаття, Ужгород-Самбір, Хуст-Долина, Нижні Ворота-Воловець-Міжгір'я, Синеверська Поляна, Хуст-Шаяни, Вишково-Буштино. Щоб запобігти цьому, регіональна комісія ТЕБ та НС вирішила визнати стан доріг державного значення на Закарпатті таким, що може призвести до виникнення надзвичайної ситуації державного рівня. Зараз готується звернення до Кабінету міністрів України щодо виділення коштів резервного фонду державного бюджету для виконання першочергових заходів із запобігання виникнення на автомобільних дорогах загального користування державного значення надзвичайної ситуації державного рівня. Водії, які їдуть у бік Довгого з Іршавичини, щодня ремонтують свої автівки. Якщо частина цієї дороги у більш-менш нормальному стані, то є ділянки, котрі виглядають вкрай критично. Люди обурені, їздити такими автошляхами вже не можуть, однак вибору немає. Олександра Балох продовжить. Наша знімальна група їхала з Іршави до села Довге близько годину, коли за нормальних умов поїздка триває 20 хвилин. Під нормальними умовами розуміємо якісну дорогу без ям та вибоїн і розчищений автошлях. Зараз же все далеко не ідеально. Про це кажуть водії, котрі щодня їздять у цьому напрямку. Водії кричать, а автівки ламаються на наших очах. Підкрильник, тут дом тепер витягла з цих ям. Перевезла дитину в больницю, як прийти? Не туди, не назад. У того боку мішлана дорвався, всього це вже вирвало. 200 євро тепер вже прокільтуваємо, тепер лише поніс. Там ми поміняли шару, там щось. Дорога дуже хороша. Чуть бампер не дорвав, перш на тих ямах. Ти видите, яка самі дорога і як їздимо. Так, машину б'ємо і так їздимо. А що робити? Доти доробили до кінця Лукова і сюди забили, і сюди дорізали путь, і вся яму. Проходимо під донами, черемо, б'ємо, машину стойко саламлюють. Дорога ужасна. От ви туєші стали, ви підіть там, коло мура станьте, от там навіть прийти не можеш. Не приховують свого обурення і водії громадського транспорту. Кажуть, тепер на подолання маршрута витрачають удвічі більше часу. У мене є, що 40-45 хвилин, а зараз треба ще раз стільки. Що навіть пасажири недовольні не нич. За словами голови Іршавської РДА, дорога Іршава-Довге обласного значення. Минулого року ремонт на цьому напрямку розпочали. Она была сделана, скажем так, половина, это из 20 километров сделано только буквально 10 километров, это сплошняк, фирма была Алькор, а 10 километров у нас остались не законченными, потому что сам проект был рассчитан на 3 года. Естественно, мы до Нового года, потому что дорога была в жахливом состоянии, то есть вы знаете, и перекрывали дорогу, и общественность обращалась, и люди приходили ко мне на прием, то есть мы сделали все возможное для того, чтобы там в конец ноября, на начало декабря, в принципе, мы сделали ямковый ремонт. Олександр Горін запевняє, як тільки зійде сніг із початком весни, автошляхи продовжать відновлювати. Тобто подрядчик уже визначен, чекаємо тільки грошей. Гроші – це дорожний фонд. Обласна адміністрація в лице Геннадія Геннадійовича, тобто коли вже будуть, ми побачимо вже, як говориться, цифру, відповідно, ці цифри будуть розбиті по тим дорогам, які у нас вже проведені тендерні процедури, і все. І ми, я думаю, там в марті місяці, як тільки погода нам дозволить, ми зможемо продовжити ті начаті роботи, які були розпочаті в 2018 році. Водночас місцеві кажуть, цьогоріч весну чекають, як ніколи. У Хусті нові тарифи на воду. Таке рішення прийнято місцевою владою всередині січня. Основними причинами змін стало підняття мінімалки та ціни на електроенергію з першого дня року. Відсьогодні вода у місті над Тисою здорожчає, і вже з березня у платіжках з'являться нові вищі цифри оплати за централізоване водопостачання та водовідведення. Наскільки саме нині дорожчає вода для населення, знає моя колега. Нові підвищені тарифи на комуналку для українців – не новина. Рекорди б'є ціна на газ, яку востаннє підвищували восени минулого року. З 1 січня нового року здорожчала й електроенергія. З 1 лютого більше за воду платитимуть у Хусті. Це болюче питання для всіх зараз громадян. Ви знаєте, наші мінімальні зарплати, пенсії не дозволяють. Навіть прожити нема за ту зарплату. Не тільки вода, все дорого. Все абсолютно дорого. Дуже погано, дуже погано.
Ну, що казати, грошей не маємо, звідки платити? Я вже нічому не чудуюся. Ми так і чекаємо, як місяць починається, обов'язково щось подорожає. У Хуській міській раді пояснили, що виконком прийняв рішення коригувати тарифи на послуги водовідведення і водопостачання у зв'язку з підвищенням вартості електроенергії, паливно-мастильних матеріалів та збільшення розміру мінімальної заробітної плати. Заступник міського голови додає, що підняття ціни спровокувало ряд інших причин. Подорожчання електроенергії на 30 копійок і подорожчання деяких податків, які сплачує водоканал, а саме спецводокористування і плата за надру. Якщо в цифрах за перший і другий квартал 2017 року водоканал сплатив 31 тисячу за спецводокористування, це за підняту воду із надра, а вже у четвертому кварталі він сплатив 131. Тобто є суттєвий розрив зараз у 100 тисяч, яке не покривалося тариф. Податок за надра також не дешевий, каже Роман Щербан, і наводить цифри. Плата за землю у діючому тарифі була закладена на рівні 36 тисяч, а за перше півріччя, тобто за четвертий квартал 18-го, вже сплачував 138 із своїх власних зекономлених коштів. Тобто теж розрив майже 100 тисяч. І саме більше на споживання електроенергії в цьому розриві, що з 1 січня теж для водоканалів електроенергія здорожчала на 30 копійок, то в їхніх потужностях це виражалося в 33 тисячі гривень. Тобто на цих всіх щомісячно. Так, від сьогодні ціна для населення за воду та каналізацію з близько 22 гривень зростає до майже 30, і вже у березні у платіжках з'являться нові вищі тарифи оплати за послуги місцевого водоканалу. Навіть із цим підвищенням на даному етапі все рівно є у нас частка по 100 тисяч щомісячно для компенсації різниці у тарифу, щоб компенсувати водоканалу за електроенергію. Це цільова йде субвенція їм, яка переховується зразу за електроенергію, щоб не класти на абонентів. І ще, якщо в грошовому еквіваленті, якщо б міська рада не давала ці 100 тисяч, значить кожен абонент на кожному кубіку вода ще була дорожча на 3 гривні. Щоб трошки допомогти пенсіонерам, міський голова прийняв рішення цей рік так само дотатувати, щоб зняти цю напругу. Епідемічна ситуація з грипу та ГРВІ в Ужгороді залишається складною. Епідемічний поріг перевищено на 58,6% за показник епідемічного порогу. Медики фіксують і подальше зростання захворюваності серед ужгородців. Щодо ГРВІ, то зареєстровано 1454 випадки звернень мешканців міста за медичною допомогою у зв'язку із цим захворюванням. Кількість звернень зросла на 40,2%, це 420 випадків, порівняно з минулим тижнем. Зростає і динаміка показників відсутності дітей в садках за останні дні. Госпіталізовано 101 хворого, з них 81 дитина. Для зниження темпів захворюваності фахівці рекомендують продовжити карантин у шкільних навчальних закладах із понеділка 4 лютого до стабілізації епідемічної ситуації в Ужгороді. Рекомендовано ввести обмежувально-карантинні заходи у дитячих дошкільних навчальних закладах міста. Через зростання захворюваності на ГРВІ та перевищення епідпорогу у садочках та школах Берегова вирішено ввести карантин терміном на один тиждень із 4 лютого. Спеціальна комісія на основі даних про відсутність через хворобу школярів 21,5% та вихованців садочків 35% вирішила тимчасово призупинити навчальний процес. Надалі фахівці також моніторитимуть ситуацію із захворюваністю на ГРВІ і таким чином за потреби будуть вживатися превентивні заходи. До 15 років за ґратами загрожує мешканцю Виноградова, звинуваченому у вбивстві знайомого. Берегівською місцевою прокуратурою затверджено та скеровано до Виноградівського районного суду обвинувальний акт у кримінальному провадженні за фактом умисного вбивства місцевим мешканцем знайомого. У ході досудового розслідування встановлено, що у грудні минулого року 49-річний мешканець міста Виноградів, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, вдарив ножем співмешканця своєї сестри. Травма виявилася несумісною із життям. 47-річний чоловік загинув у місцевій лікарні. За клопотанням процесуального прокурора, підозрюваного взято під варту строком на 60 діб без можливості внесення застави. Наразі Виноградівським районним судом призначено підготовче судове засідання у даній справі, повідомляє прес-служба прокуратури Закарпатської області. За скоєне підозрюваному загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі.
Прокуратура оскаржуватиме ухвалу суду про обрання нічного домашнього арешту хулігану, який в ЧОПі стріляв у натовп людей. Ужгородська місцева прокуратура оскаржуватиме ухвалу слідчого судді Ужгородського міськрайонного суду про обрання 42-річному мешканцю міста ЧОП, який стріляв у натовп людей, запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту із 22:00 до 6:00 ранку наступного дня. В апеляційній скарзі прокуратура клопотатиме про взяття під варту підозрюваного, який безпричинно, грубо порушуючи суспільний порядок та з особливою зухвалістю скоїв даний злочин. Встановлено, що на момент скоєння злочину підозрюваний перебував у стані алкогольного сп'яніння. Затримали правоохоронці чоловіка вже неподалік його помешкання. Дії підозрюваного кваліфіковані за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Хуліганство вчинене із застосуванням заздалегідь заготовленого предмета для нанесення тілесних ушкоджень. До слова, за скоєння даного злочину передбачено покарання від 3 до 7 років позбавлення волі. У Києві біля цирку зіткнулись 5 автомобілів, є загибла. Увечері 31 січня на площі Перемоги зіткнулися Audi, Шкода, Toyota, Mazda та Дейво. Зі слів очевидців, загинула жінка 40-45 років, водій одного з автомобілів, йдеться у повідомленні. Також спільнота опублікувала відео моменту ДТП, на якому видно, як білий Audi вилетів на площу Перемоги на великій швидкості і протаранив автомобілі, які стояли на повороті. Основний удар припав на Mazda. Очевидці повідомляють, що водій Audi, ймовірно, був під дією наркотиків. Водії, які зупинялись для надання допомоги, помітили, що поведінка водія Audi не відповідає навколишній ситуації. Припускають, що він під дією якихось препаратів, пише одне із видань. Посадовець головного управління Держгеокадастру у Львівській області вимагав в учасника АТО 32,5 тисячі доларів хабара. Натомість учасник АТО мав отримати земельну ділянку площею 0,12 гектара. Про це повідомляє прес-служба Генеральної прокуратури. Відзначається, що у четвер оперативники задокументували факт вимагання та отримання хабара чиновником. Наразі вирішується питання про затримання посадовця, повідомлення йому про підозру та звернення до суду щодо обрання міри запобіжного заходу. Всю суму хабара виявлено та вилучено у повному обсязі під час проведення огляду місця події у Львові, зазначили у відомстві. У столиці затримали заступника голови Печерської районної держадміністрації за вимагання хабара у 20 тисяч гривень за надання в оренду приміщень. Про це повідомляє прес-служба прокуратури Києва. Матеріалами слідства встановлено, що вказаний посадовець, будучи одночасно головою постійно діючої конкурсної комісії з проведення конкурсу на право оренди майна територіальної громади міста Києва, вимагав від підприємця неправомірну вигоду у сумі 20 тисяч гривень за вирішення питання про надання в оренду приміщень, які перебувають у відданні РДА, зазначають у прокуратурі. Чиновника затримали у порядку статті 208 КПК після отримання хабара. Попередня правова кваліфікація злочину – частина 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Одержання хабара в особливо великому розмірі або службовою особою, яка займає особливо відповідальне становище. 2-4 лютого у зв'язку з відлигою та таненням снігу на річках Закарпатської області очікується поступове підвищення рівнів води на 0,5-1,5 метра над рівнями станом на 8.00 1 лютого в межах корінних берегів. Також відлига в день і заморозки вночі та значне нагромадження снігового покриву на покрівлях будинків сприяють утворенню бурульок та призводять до сповзання снігу. Тому слід триматись на відстані 3-5 метрів від будинків та інших споруд, вибираючи найбільш безпечний маршрут руху вулицями міста. Ні в якому разі не заходити за спеціальні огорожі, якими огороджено небезпечні місця. Плюсова температура взимку і, як наслідок, сніг тане й погіршує життя закарпатця. Крім дорожнього колапсу, небезпеки сходження лавин у горах, рівень річок краю підвищується, збільшуючи тим самим ризик підтоплення. Детальніше про погоду та її наслідки розкаже моя колега. Така сніжна зима хіба що до вподоби дітлахам. І проблема не в тому, що важко пересуватися як пішки, так і транспортом, а й в тому, що важко собі уявити, що буде, якщо ця вся снігова маса почне танути. Початок лютого на термометрі плюсова температура. В управлінні водних ресурсів басейну річки Тиса кажуть, вживають превентивних заходів, постійно моніторять дамби річок. Наразі серйозної загрози відлига не несе, проте надалі все залежить від подальших примх природи. Закарпаття, в принципі, такий регіон, що загроза паводків навіть без снігу тут може бути. Я би сказав так, що зараз ситуація складається нормально, оскільки ми бачимо, що днем у нас плюсові температури, вночі мінусові, тобто сніг потихеньку тане. Будемо надіятися, що весь разом він зразу не зійде, а буде сходити поступово. В принципі, по великому рахунку, сніг як таковий, він сам по собі не є страшний,
А от якщо на нього будуть випадати велика кількість опадів, от тоді вже можна очікувати якихось ситуацій надзвичайних, може навіть із дуже високими рівнями води. Плюс 12-14 градусів на рівнині Закарпаття. Такі прогнози гідрометеоцентру на найближчі 3-4 дні. У Високогір'ї 4-8 градусів тепла. Це призведе до того, що буде інтенсивно танути сніг. І внаслідок цього будуть відбуватися підвищення рівнів води. Найбільш інтенсивне сніготання ми очікуємо саме в неділю. Це не призведе до якихось ризиків від річок. Сніготанення утворить хвилю паводку в межах корінних берегів без виходу на заплаву. Температури будуть знижуватися, а значних опадів за цей період ми не очікуємо. Тому пройде все досить спокійно. Метеорологи кажуть, під час відлиги ймовірні льодоходи на річках, проте без негативних наслідків. Також запевняють, ситуація не повинна призвести до катастрофи. Управління ДСНС України у Закарпатській області на своїй сторінці у Фейсбук попереджає про небезпеку, пов'язану з відлигою та опадами. Це стосується підняття рівня річок до 1,5 метра та підвищення ймовірності сходження лавин на високогір'ї. Крім сніголовинної небезпеки третього рівня, існує загроза із суву снігу на дороги, тому варто бути обережним. Розчистять русло потічка та облаштують містки та переходи до туристично-рекреаційної зони. У Великому Березному виграли черговий грантовий проект. Завдяки ньому територію, де протягом року проводять різноманітні спортивно-розважальні заходи, впорядкують та встановлять нову сцену. Більше у наступному сюжеті. Взимку тут катаються на лижах, влітку проводять різноманітні культурні, спортивні та оздоровчі заходи. Про урочище Термачов знає кожен житель Великого Березного та району. І не просто знає, а й з задоволенням проводить тут вільний час. Тихо тут, приємно. Одне з улюблених місць відпочинку березнян. Тут започаткували і зробили трасу для мотокросу. Досить гарна, досить потужна. Приїжджають на змагання представники із-за кордону. Крім того, та територія рішенням нашої сесії була визначена як територія туристично-рекреаційного призначення. На цій території задум наступний. Тут маються проводити всі культурні і спортивні міроприємства. Урочище розташоване всього в 2 кілометрах від центру Великого Березного. Тут затишно та гарно, однак є проблема. Час від часу завдає клопоту гірський потічок. Він підмиває береги та може зруйнувати містки, які і без того вже час укріплювати. Є проблема із потічком, тому що не робилося капітальні ні мости, ні підпірні стінки. Та зовсім скоро проблему вирішать. Селище виграло грантовий проект. За європейські кошти розчистять русло потічка та облаштують містки та переходи до туристично-рекреаційної зони. Будуть зроблені підпірні стінки у вигляді габіонів з каменю. Будуть у двох місцях побудовані мости для того, щоб їх не забирала вода. І буде на території, де має бути імпровізований амфітеатр, мають бути просто зроблені переходи так само у вигляді габіонів, застелені бетонними плитами, а зверху має бути засипано землею, щоб то не відчувалося якась така як споруда, а щоб то було травичка, як в лісі. Вартість проєкту – 233 тисячі євро, з них 10% – це співфінансування з місцевим бюджетом. Це роботи по регулюванню русла потічка Термачу з облаштуванням переходів і переїздів до території туристично-рекреаційного призначення. Крім капітальних видатків по будівництву дамб, підпірних стінок і мостів, ще ми отримуємо можливість купити сцену розміром 10 на 12. За словами голови селища, перемогти вдалося завдяки участі в різноманітних грантових програмах. Це дало додаткові бали при оцінюванні. Окрім того, є й інші партнери проекту. Ще одним партнером у цьому проєкті є благодійний фонд «Центр громадської ініціативи». У них заходи будуть направлені на часткову реконструкцію музею садиби, Лемківська садиба у селі Заречево. І роботи деякі по музею, який знаходиться в самому Перечині. Селищу вже вдалося виграти не один десяток проєктів. Велика кількість подані на різноманітні конкурси в програмах, які фінансуються з Європейського Союзу. Тож наразі чекають на результат.
Фотозону «Я люблю Ужгород» вчергове пошкодили. Цього разу пошкоджена літера О. Вона лежить розбита під фотозоною. Нагадаємо, останнім часом фотозона страждає від вандалів. Минулого разу на серці з'явились надписи. Вандалів можна знайти за посиланнями на сторінку в Інстаграмі, які ті залишили. У листопаді камера зафіксувала вандала, який розбиває одну із літер фотозони. Чоловіка не знайшли. За даними фактами, один із журналістів звернувся до Ужгородської міськради, де повідомили, що за ремонт фотозони «Я люблю Ужгород» платить не місто. Перший закарпатський комікс під назвою «Рись» днями став доступний для загалу. Його автор – юрист, і він переконує, що історія не тільки цікава, а й повчальна. Комікс дещо відрізняється від звичних, зокрема в ньому переважає текст. Про що ж він? Дивіться далі. Він був американським вченим, котрий відправився проводити дослідження у Карпатах. Щось пішло не так. Тепер він супергерой Рись. Які випробування чекають на вченого, дізнатись можна, прочитавши перший закарпатський комікс, який, до речі, має особливий підтекст. Ця ідея зароджувалася досить довгий період. Є певні підтексти, і саме в цьому, в Рись початок, основний підтекст – це боротьба зі страхами. Ми хочемо, щоб вони не боялися. Не боялися багатьох речей, не боялися говорити за себе, не боялися виглядати не так, як всі інші, не боялися робити деякі речі, які можуть змінити їхнє життя. А ось так виглядає Рись після перевтілення. Вона зовсім не страшна, однак сильна. Ілюстратор розповідає, комікс дещо нетиповий, адже зображений у чорно-білих тонах, а ще текстова історія переважає ілюстрації. Спочатку це був професор Балтазар Каємаунт, який ставив експерименти у нас в наших горах Карпатах. Невдалий експеримент його перетворює на такого мутанта Рись. А тут він якраз от побачив себе, ну, відображені в битому склі, і в принципі там він вже починає усвідомлювати, в що він перетворився. Ну, такий свого роду шок такого неминучого перетворення. Знайти комікс можна у бібліотеках, також у книжкових крамницях. У Рисі вже з'явилися перші фани. Я коли перший раз брав, думав, що це буде повністю все в ілюстраціях. Ні, тут є така досить потужна насправді історія і є ілюстрації. Тобто і того, я б сказав так, на 50%, тому кожну по-різному можна дивитись. І це, напевно, добре. Автор, юрист за фахом, каже, вже працює над новими пригодами, які чекають героя. Обіцяє, намагатимуться видавати комікс щокварталу. Таким повідомленням я завершую інформаційний випуск п'ятниці, а вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Турнір пам'яті Володимира Цірика. Екзотичне хобі, декоративні фрукти та овочі. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу. Ці та інші новини шукайте на наших сторінках у соціальних мережах та на офіційному сайті. Хорошого вечора. Бувайте!